Хрестики і нолики. На аркуші паперу, бруківці або землі малюємо дві паралельні лінії, віддалені одна від одної. А потім ще дві поперек них, Навхрест. Таким чином, на аркуші є дев'ять місць: одне закрите посередині і близько восьми відкритих. У грі беруть участь дві людини. Діти по черзі вписують обрані знаки. Тире або кружечки, поки не заповнять три поля по прямій. Перемагає той, хто першим набере свої знаки вздовж, поперек або по діагоналі. Матеріали крейда, папірець, олівець або ручка.